Незадовго до своїх страждань наш Спаситель разом зі своїми учнями Петром, Яковом та Іоанном піднявся на гору Фавор. Коли учні змучилися та заснули, Ісус Христос продовжував молитися. Коли ж вони прокинулися, то побачили, що вчитель преобразився. Лице засяяло, наче сонце, а одяг став неймовірно білим. І стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, якої більник не зміг би так відбілити на землі, йдеться в Євангелії. Господь преобразився перед учнями для того, щоб закріпити у своїх серцях віру, для того, щоб показати нам, яким сяйвом повинні бути наповнені наші душі в цьому матеріальному світі. Однак це свято також нагадує нам важливу істину. Справжнє єднання з Богом можливе тільки у молитві. У ці складні часи бажаю, аби ваш духовний стан наповнювався любов'ю та вірою. Вітаю з великим святом Господнього преображання, пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook народний депутат України Василь Патьовка.